Доброго вечора, 19 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події сьогодні. Символічна зустріч на мосту через річку Збруч, яка раніше розділяла частини України, сьогодні відбулась на межі Хмельницької та Тернопільської областей. 25-метровий стяг несли школярі Хмельницького та провели акцію єдності. У японській техніці в'язання створює ляльки хмельничанка Ірина Кучерява. Близько 4 тисяч осіб взяли участь у акції «Ланцюг єдності до Дня Соборності України». Дійство за участі представників Тернопільської та Хмельницької областей відбулося на лінії їх кордону. Де і як саме проходили урочистості з нагоди 101-ї річниці об'єднання України, бачила Леся Боровець. Делегація з Городоцького району приїхала на акцію єдності у складі 100 чоловік, каже секретар Городоцької міськради Олена Гріх. Це є друге за важливістю свято для кожного українця після Дня Незалежності. Це дійсно свято, яке об'єднує, і в ситуації, яка сьогодні складається в Україні, то є дуже важливо, це і виховний момент, і взагалі це для душі, і кожен українець повинен це відчути. Подивитися по телебаченню – це одне, а бути тут, відчути цю атмосферу – це зовсім інше. Вітаю всіх зі святом, зичу миру. Начальник відділу культури, національностей та туризму Городоцької міськради Олег Федоров додає, продемонструють досягнення свого району на урочистому концерті. Сьогодні нас супроводжують декілька колективів, які носять звання зразковий, народний. Буде дуже весело, буде виставка досягнень і, крім того, буде концертна програма за участю найкращих колективів Хмельниччини. Готували, ну, в першу чергу готували номери художньої самодіяльності новорічно-різдвяного циклу. Вперше приїхала взяти участь в акції делегація з Теофіпільського району у складі 25 чоловік, каже голова Новоставецької об'єднаної тергромади Анатолій Вальчук. В таких заходах ми перший раз проводимо. Тобто раніше ще не їздили? Ну, раніше ми не їздили, бо ми були як сільська рада, а зараз як об'єднана громада, то ми попали як в делегацію, вже нас запросили на цей захід. Цьогоріч місцем проведення акції єдності обрали село Гусятин Чемеровецького району Хмельниччини, яке розділене річкою Збруч з одноіменним селищем на Тернопільщині. Населені пункти з однією назвою територіально знаходяться в різних областях і немає історично підтверджених довідок, що це колись було одне село, каже історик та журналіст Тернополя Михайло Яремишин. Одна назва по двох берегах Збруча свідчить про те, що швидше за все один з населених пунктів заснували вихідці з іншого берега Збруча. Слід сказати, що попри те, що дві назви, однакові два населених пункти Гусятини, фактично відзеркалення Збруча лівої і права сторони, але доля була вкрай різною, тому що одні були під одною імперією, інші також були окуповані одною імперією, згодом Річчю Посполитою. І ментально люди тягнулися один до одного. Сформовані по обидва боки обласного кордону колони учасників пройшлися урочистою ходою з прапорами та зустрілися посередині мосту через річку Збруч. Символом єдності став 50-метровий синьо-жовтий прапор, утворений з двох полотнищ. Після символічного з'єднання колона за участі представників Хмельниччини та Тернопільщини прийшла до площі Незалежності селища Гусятин Тернопільської області, де відбувся молебень та покладання квітів до пам'ятного знаку. Подібні заходи в Україні нині доволі актуальні, вважають актори Копичинського народного аматорського драмтеатру імені Богдана Лекого Любомир Зінько та Андрій Шмігель. Зараз біда, треба об'єднувати, щоб вийти з тої біди якось всім разом. А тоді буде діло. Колись, якщо казали «Слава Україні, вітання», то це тільки було фактично на Західній, бо на Східній так би вони про цього не знали. Зараз знає вже весь світ, що таке «Слава Україні» і що таке «Героям слава». Це є якраз об'єднання. Після офіційної частини відбувся святковий концерт, приурочений 101-й річниці Соборності України. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Несли 25-метровий стяг та провели акцію єдності і у Хмельницькому. За словами голови молодіжної ради міста Анастасії Козак, долучилися 600 хмельничан. Далі Анастасія Збродова. На мосту через річку Південний Буг відбувається акція «Ланцюг єдності». До неї долучилися місцеві
школярів, вони взялися за руку і таким чином з'єднали два береги річки. Перше до акції долучився 10-класник Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 28 Владислав Червотока. Саме для мене це єдність означає те, що український народ повинен бути єдиним. Не потрібно його розлучати. Коли ми будемо єдині, ми будемо сильні. В єдності вся сила українського народу. Вважаю, що потрібно залучатися до таких акцій. Це дає змогу людям зрозуміти, хто вони насправді. Ми саме єдний народ, ми українці. Ми саме працюватий і саме відвертий народ. Зі школярами прийшла вчителька Наталія Юрчак. Вона розповідає, її учні охоче долучаються до подібних акцій. Для нас сьогодні велике свято, тому що ми є патріотами своєї батьківщини, тому що ми віримо, що Україна завжди буде єдиною незалежною державою. І ми хочемо, щоб сьогодні оцей символічний ланцюг єдності став символом того, що ми пам'ятаємо традиції, пам'ятаємо те, що Україна єдина. І хочемо, щоб такі акції проводилися щороку. 22 січня. Учасниця ланцюга єдності Вікторія Касько вважає, українцям і сьогодні важливо об'єднуватись. Для нас це велике свято, коли Україна отримала свою територію, коли вона об'єдналася. На жаль, ще досі триває війна, і Україна для нас особисто це дуже велике місце займає в нашому серці. Захід організувала голова молодіжної ради Хмельницького Анастасія Козак. За її словами, стяг, який несли колоною, завдовжує 25 метрів та до 40 прапорів несли школярі. Цьогоріч ми вдруге поспіль організовували акцію «Ланцюг єдності» з нагоди Дня Соборності України. Ми залучали переважно учнівську молодь. Вони цьогоріч проявили зустрічну ініціативу провести такий спільний захід, тому що вчителі, мабуть, з такої шкільної парти прив'язують їм повагу до цього дня. Вони розуміють, що День Соборності України означає визначну подію ще в історії наших предків. 100 років тому ми об'єдналися за руки, і Україна з того моменту дійсно поступово ставала єдина. Анастасія Козак додає, цього року долучилось більше учасників, ніж попередні роки. Було залучено близько 600 учасників. Насправді, в історії ось таких ланцюгів єдності у Хмельницькому це умовний рекорд. Попередніх років це було 420 учасників, це або 2014, або 2013 рік. Сьогодні ми маємо понад 600, тому насправді ось і у нас таки є сьогодні ще один умовний рекорд. Акцію «Ланцюг єдності» планують проводити щороку 22 січня. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. З 23 січня у Кам'янці-Подільському на карантин закриють 16 шкіл, одну гімназію та 4 позашкільні заклади. Про це розповів заступник міського голови Василь Сукач. Призупинено навчальний процес у місті через різке збільшення хворих на грип та ГРВІ. На сьогоднішній день у місті зафіксовано 1200 хворих дітей, додає Василь Сукач. Триватиме карантин до 3 лютого включно. Наразі ситуація в місті контрольована, епідемічного порогу все не перевищено. За останній тиждень, особливо до сімейних лікарів, зверталася дуже велика кількість громадян. Звернулося майже 700 громадян. Якщо це, наприклад, декілька днів було 468, то на сьогоднішній день ми вже мали 700 громадян. Загалом за минулий тиждень захворіло майже 800 осіб. Це майже на 50% більше, як було позаминулого тижня. Найбільше хвороб у віковій категорії від 5 до 14 років і від 30 до 64. У школах міста станом на сьогодні зафіксовано майже 1157 хворих дітей, а це практично на 100 з чим-то учнів більше, як було буквально вчора. Тобто кожного дня в нас практично на 100-200 дітей збільшується захворюваність. Працівники Старокостянтинівської райлікарні готують позов до суду. Вони вимагають відкликати рішення районної ради про призначення на посаду директора цього комунального некомерційного підприємства теперішню виконуючу обов'язки директора Олену Фурсову. Голова профспілкового комітету Юрій Сторожук розповідає, це призначення працівники лікарні вважають незаконним. За його словами, медики звернулися із заявою на гарячу урядову лінію та звертатимуться в ДБР та прокуратуру. Житель Старокостянтинівської Костянтинова, голова громадської організації «Староконстянтинів небайдужий» Сергій Худий каже, директора мають призначити на прозорій конкурсній основі, для чого створили робочу групу з депутатів районної та міської рад, працівників лікарні та громадськості. Робоча група обиратиме із 6 кандидатів 3, які працюватимуть у конкурсній комісії. Зі слів Сергія Худого, 3 кандидатів на розгляд робочої групи подав колектив райлікарні, 3 – виконуючи обов'язки директора закладу Олена Фурсова.
Косова. Кандидати на посаду директора наразі не визначені, каже Сергій Худий. Нагадаю, 31 грудня 2019 року більше півсотні медиків лікарні та жителів міста виходили з вимогою відкликати рішення райради про призначення виконуючої обов'язки директора Олени Фурсової. Концертом «День Злуки» – це братерства день – завершився сьогодні 31-й фестиваль «Зимові візерунки» пам'яті Юрія Гурєєва. Участь у цьогорічному фесті взяли й танцювальні колективи з Донецької, Полтавської та Хмельницької областей. Подробиці далі у сюжеті. Це зала Палацу творчості дітей та юнацтва у Хмельницькому. На сцені ансамбль танцю «Усмішка» з міста Білозерське Донецької області. Учасники колективу представляють танець про козаків. Зимові візерунки в обласному центрі відбулись 31-ше. В заході взяли участь дитячі танцювальні колективи з різних куточків України, розповідає організатор фестивалю Іван Гурєєв. Намагаємось і з сходу, і з заходу, і з півдня, і з півночі запрошувати колективи. Сьогодні на цьому фестивалі представлені колективи з Полтави, це колектив «Барви», ансамбль, і ансамбль «Усмішка» з Білозерська Донецької області. Одна із умов участі у цьогорічному заході – продемонструвати танці власного регіону. Керівник ансамблю танцю «Барви» музичної школи номер 1 з Полтави Костянтин Булага каже, ціль фестивалю – здружити дітей з різних регіонів України, з різних колективів. Звісно, дуже цікаво, дуже пізнавально подивитися на виконавську майстерність дітей, познайомитися з ними особисто, порівняти якісь моменти, як хореографічні, так і виховні. Для дітей це дуже гарний досвід, тому що вони спілкуються, вони обмінюються своїми навичками, дивляться один на одного, щось беруть, якісь технічні елементи. Микита Дружкін танцює 9 років. Каже, на фестивалі йому сподобалось. Хмельницькі танцюристи, вони яскраві, в них більше емоцій і техніка. Ми вчимося в них. Вони побачили в нас щось, а ми в них. Мені дуже сподобалося, що тут всі такі дружні, веселі і є чому повчитися у других колективів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У японській техніці в'язання створює ляльки хмельничанка Ірина Кучерява. Каже, 15 років робить іграшки у різних техніках. Починала займатися творчістю у відпустці по догляду за дитиною. Спочатку то були в'язані речі для рідних, потім бісерна флористика, квіти та дерева з бісеру. Згодом – ляльки. Спробувала чимало технік. Над чим працює зараз майстриня, дізнавалась Леся Боровець. Для створення іграшок обов'язково має бути натхнення, інакше нічого не вийде, переконана майстриня Ірина Кучерява з Хмельницького. Каже, працює в багатьох техніках та щоразу освоює нові. Оці примітивні, які йдуть очі, крапинки, де нема обличчя. До речі, тильду не робила. Щось мені тильда теж не... Були іменно такі з великими ногами, руками. Перша лялька в мене вдома стоїть, далі пішло на замовлення, так. Перші вироби дарувала друзям, родичам, знайомим, творила на замовлення, обмінювалася з іншими майстринями. Ми обмінювалися подарунками, в мене дуже багато з різних міст України є такі, що от я відправляю свою роботу, а людина там з якогось міста відправляє мені. В мене от в квартирі дуже багато таких виробів. Ну, багато що дарувалося. Нещодавно замовили в мене для двох хлопчиків, то в Америку поїхали. Дві іграшки. Це був лис і кіт. Синього кота один хлопчик захотів, другий захотів лиса. Шиті іграшки. Вони якісь великі? Невеличкі. Невеличкі, десь так на долоні розміром. Останнім часом Ірина почала працювати в техніці амігуромі. Це японське мистецтво в'язання на спицях або гачком маленьких м'яких звірят і людиноподібних істот. Каже, сподобалися нитки. От я йду в магазині, мені сподобалась нитка, колір. Я собі вже йду додому, в мене просто. Я до 2 часов ночі, з 8-ї вечора я в'язала того зайця, наприклад. Бо мені треба його дов'язати сьогодні обов'язково. А на наступний день медвідь пішов. А потім залишилося ще трошки нитки. Мишу зв'яжу. Хендмейд – це хобі, а не спосіб заробітку, вважає Ірина Кучерява. Будь-яке хобі з тебе забирає гроші, тому що ти закупляєш купу, все тобі треба. Ти заходиш в магазин,
всі дрібнички, от мені ця тканина потрібна, от мені ця нитка потрібна. Тобто ти часом бувають такі запой, коли ти от просто закупляєш. І це кожна рукодільниця вам скаже, кожна майстриня скаже, що ми не заробляємо на своїх виробах, ми більше витрачаємо. 7 років тому Ірина майже рік боролася з важкою хворобою. Каже, життя поділилося на до і після неї. Я переосмислила взагалі існування, людське існування. Коли раніше робота, дом, да, то зараз я думаю набагато глобальніше. Дивлюсь на світ, на людей. Тож те, що я для себе відкрила точно, що треба допомагати важкохворим людям, тому що це насправді рак, він дуже багато грошей з'їдає. Після хвороби Ірина почала подорожувати Європою та цікавитися всім новим. Я зараз дуже люблю відкривати якісь нові для себе види рукоділля. Тобто я не сижу на чомусь одному. Є, наприклад, я вчусь. Я то ліпила, то я там плела з бісера, то я шью. То от зараз в мене дуже таке велике бажання. Я от почала в'язати ці амігурумі, я хочу зв'язати мініатюрну іграшку. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.